Йоркширський тер'єр – маленький улюбленець майже всіх дівчат. Адже його можна наряджати, зав'язувати йому хвостики і бантики, купувати блискучі шпильки і нашийники з різними прикрасами. Тваринка не пручатиметься, навіть якщо робити їй манікюр та модельні стрижки. А модний одяг – звична річ у повсякденному житті кошлатих модниць. Йоркширський тер'єр – наче іграшка, яка ніколи не набридає. Цуцика цієї породи можна сповивати, катати в колясці. І це його неабияк тішить. Йорк має гарну пам'ять. Він швидко навчається приносити іграшки, танцювати і навіть виконувати сольні партії під музику. А також показувати комічні пози. Завжди доброзичливий, спокійний і милий. Тер'єр гідно відповідає на компліменти і з задоволенням дозволяє себе приголубити. А ще з ним приємно подорожувати, тому що песик не галасує. І з насолодою сприймає все, що діється, адже він завжди радий новим знайомствам з навколишнім світом.